Свята Євангелія від Івана. Ісус Христос разом із своїми учнями, а також матір'ю, запрошений на весілля в Кану Галилейську. І там Він робить своє перше чудо. А потім з учнями Він іде в Єрусалим. Давайте прочитаємо ці історії. А третього дня весілля справляли в Кані Галилейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до Нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе те, що він вам скаже». Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини». І їх поналивали вщерть. І він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг». Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галилейській. І виявив славу свою, і ввірували в нього учні його. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму усіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність до дому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї і сказали йому: «Яке нам знамене покажеш, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: «46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його?» А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в писання та в слово, що сказав був Ісус. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто ввірували в його імення, побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх. І потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було.